Утонченная элегантность, традиционная сдержанность, невероятный комфорт и гармония с вашим внутренним миром. Казалось бы, что лучше квартиры в стиле английская классика может быть только загородный дом в этом же стиле, о котором сегодня я, архитектор Наталья Фарносова, поведу речь в программе «F-стиль». Сегодняшним объектом наши постоянные зрители хорошо знакомы. В предыдущих программах мы уже рассматривали каждую из его комнат. Но для того, чтобы получить целостное представление о том, как выглядит английская классика в интерьере, я предлагаю вам еще раз пройтись по всем помещениям этого дома. Итак, прогуливаться мы будем по двум этажам, общая площадь которых составляет 156 квадратных метров. Сразу же мы попадаем в объединенное пространство гостиной, столовой и кухни, где возле входа разместились гостевая комната и гостевой санузел. А вот под спальни в этом доме отведен цокольный этаж. Это спальни хозяев подрастающего поколения и спальня для старших членов семьи. Также на этаже есть отдельная ванная комната. И прежде чем мы приступили к визуализации желаемого стиля, нам необходимо было расставить мебель. Почнемо із гостьового санвузлу, де вдало розташувався необхідний фаянс разом із декоративними атрибутами англійської класики. У кухні всі стіни були задіяні максимально функціонально. Вздовж вікна розташувалася робоча поверхня. Почесне місце у їдальні зайняв великий овальний стіл, за яким знайдеться місце всій родині. У холі було продумано єдину меблеву систему для одягу та взуття. А гостьова кімната по сусідству не переобтяжена меблями. Широкий письмовий стіл, м'який диван для сну та відпочинку і шафа для зберігання одягу. Головний атрибут будинку – камін, звичайно ж, був запланований у вітальні. Біля нього Наталя розмістила зручні англійські крісла і декоративний столик, де якнайкраще смакуватиме теплий чай або запашна кава. Натомість переглядати телевізор, що розташований по центру стіни між двома шафами-сервантами, якнайкраще у дальній частині вітальні. Журнальний столик, стилістична банкетка навпроти вікна і диван надають цій кімнаті безперечного комфорту. Спустившись униз сходами, ми потрапляємо у володіння елегантних англійських спалень. І, як пам'ятають наші постійні глядачі, в одній з найбільших спалень Наталя розмістила зону читання із кріслом та декоративним столиком, класичне ліжко, креденс і шафу для одягу навпроти нього. Підліткова кімната була організована із місця для навчання з письмовим столом та стільцем. Шухляд і поличок для зберігання книг та особистих речей, ліжка справа від входу та телевізора навпроти. Другий телевізор зайняв аналогічне місце, але у спальні по сусідству, де поруч розташувалася невеличка банкетка. Та королівське ліжко із тумбочками по обидва боки у самому серці кімнати. У двоповерховому будинку ми не могли оминути і ванну кімнату. Із суто англійськими ванною чашею, вмивальником, унітазом, душовою кабіною та навіть пральною машиною. Одним словом, усім, що потрібно сучасному англійцю для комфортного проживання на заміських теренах. Но для того, чтобы превратить эти помещения в настоящую английскую классику, нам понадобилось наполнить их атрибутами, присущими только этому стилю. Колоннами и пилястрами, резьбой и лепниной, камином и натуральным деревом. Но прежде чем все эти элементы заняли свое почетное место в интерьере, их необходимо было воплотить с помощью карандашного эскиза. Для організації нашого заміського будинку Наталя Фарносова запропонувала обрати традиції англійської класики. Вони величні та елегантні і досі не втратили своєї актуальності. Зараз ведуча та архітектор створює на папері загальний концепт.
що стане базовим при формуванні інтер'єру основної частини будинку. Навіть у зменшеній копії ви не знайдете різких ліній, агресивних контрастів і складних для тлумачення образів. У кухні, їдальні та вітальні згодом можна буде споглядати єдність стилістичних елементів у виконанні меблів, форм аксесуарів та, безперечно, кольорові гамі, що допоможе нам створити картинку привабливою та якісною. Дом всегда был местом, где царило чувство защищенности, комфорта и достатка. И наше настроение, работоспособность и ощущение жизни зависят не просто от интерьера, а в первую очередь от места, где мы спим. Английская классика – это всегда натуральный паркет на полу, вертикальные полосы или же цветочный орнамент в текстиле и на стенах, мебель из натурального дерева и, конечно же, камин. Но гибкость английской классики, о которой мы упоминали уже ранее, позволила нам создать в одном стиле три абсолютно непохожих друг на друга спальни, каждая из которых учитывала индивидуальные особенности характеров и возрастные категории будущих владельцев. Як і годиться, найбільш стриманою і консервативною вийшла спальня для найстаршого покоління. Її кольорова гамма, меблі та їх розташування виконані в найкращих англійських традиціях. Наскрізним елементом в інтер'єрі кімнати виступають ковані елементи. Беручи свій початок у дизайні ліжка і тумбочок по обидва боки від нього, ковка отримала своє продовження і у формі люстр, що освітлюють кімнату. Темний метал якнайкраще контрастує до багатої текстури дерева. З якої вироблені і креденс, і розлога шафа із дзеркалом. Флористичний орнамент на кріслах став родзинкою англійського дизайну, що плавно продовжується в декорі килима на підлозі і навіть упізнається у візерунках світлих шпалер на стінах. Ніжний текстиль та милі декоративні дрібнички наповнюють кімнату домашнім комфортом та перегукуються із пастельною гамою наступної кімнати, де втілення англійської класики було чи не найважчим. Адже вона призначена для молодої людини і мала поєднати у собі традиції із сучасними тенденціями. І знову на перший план виходять дерев'яні меблі. Але поєднання білого та шоколадного відтінку та чіткі геометричні форми надають класичному матеріалу по-сучасному свіжого вигляду. Мінімум декоративних елементів має ліжко, функціональна тумбочка-комод та робоча зона, яка складається з письмового столу і стільця. Сама ж фактура дерева візуально продовжується в оздобленні стін, а колір – в дизайні люстр на стелі. Наталя Фарносова не могла не привнести авторські ідеї і в цей інтер'єр, де справжнім осередком архітектурних знахідок стала ось ця стіна. Придивіться уважніше. Насправді телевізор розміщено у фальш-ніші, а збірки книг – це фотошпалери з імітацією шафи бібліотеки. Завдяки чому у спальні створюється відчуття глибини і затишку, але без втрати вільного простору. Також цікавий дизайнерський прийом використано в обрамленні між стелею і стіною. Їх межу виділено молдингом і прикрашено контрастними шпалерами, які в доповнення прикрашають стіни коло ліжка.
До речі, клітчастий орнамент також є характерною відзнакою всього англійського. А у цій кімнаті його було відтворено також і в текстилі. Найромантичнішою за настроєм та оформленням є наша батьківська спальня. У ній панують блідорожевий колір та флористичні композиції. Дерев'яне ліжко із вибагливим різьбленням, вкрите блисками золота, є справжнім меблевим шедевром. По обидва боки від нього знаходяться елегантні тумбочки-близнюки. Кожна лінія самодостатня і мистецька, і в оздобленні елегантного креденсу. На світлому фоні яскраво виділяються золотисті хвилі декоративних елементів. Підтримують класичний інтер'єр спальні квітчасті штори із арабескою і ніжним мережевом. А завдяки шпалерам із текстурним орнаментом, здається, що у кімнаті назавжди оселилося тепле, усміхнене літо. Навіть люстра щиро вкрита квітковими елементами, а декоративна розетка перетворилася на тендітний сад. Декор меблів доповнено сучасним телевізором та домашніми аксесуарами, що свідчить про бездоганне поєднання технологій сьогодення та класичних традицій минулого. Не менее важными помещениями с точки зрения функционального назначения и реализации стилистического направления являются санузел и ванная комната. В них классика не терпит компромиссов. Исключительные формы сантехника, пастельные тона и латунные аксессуары. Давайте же посмотрим, какие еще элементы превратили их в купель английской классики. Обраний стиль розпочинається з розкішної ванної чаші білого кольору та її різьблених ніжок. Візуально вони нагадують лапки птаха чи міфічної істоти, яких так полюбляли в літературі та архітектурі Англії. На фоні білих та ніжно-зелених стін соковитими акцентами виступають аксесуари на підвіконні. Та вкраплення кольору латуні, що надають приміщенню солідного і дорогого вигляду. Зокрема, в оздобленні змішувачів класичної форми. Та у відтінку мережевної рами дзеркала, що красується над суто англійським вмивальником. Знову вдало поєднується із традиційним фаянсом сучасна душова кабіна із скляними перегородками до самої підлоги. А ретро-стиль приміщення втілює дизайн білого унітазу. І завдяки увімкненому світлу, що лється через лампочки кованої люстри, класичне приміщення ванної кімнати набуває нових образів і відтінків. Класика гостьового санвузлу відрізняється від попередньої лише розмірами приміщення. Однак і тут використані світла керамічна плитка на стінах, ретро-форми сантехніки, благородне латунне оздоблення та вкраплення флористичних композицій. Цікавим дизайнерським предметом є ось цей декоративний вмивальник. Його незвична конструкція красномовно говорить про своєрідне переплетення історичного шарму і сучасної прагматичності. Така ж ідея спостерігається і в організації вмивальника, призначеного для користування. Межа плитки на стінах вінчається рамкою з фризу із квітковим орнаментом. Цей елемент додає інтер'єру не лише краси, а й завершеного та логічного вигляду. Незважаючи на те, що за функціональним призначенням це гостьовий санвузол,
приміщення дуже затишне і стильне. Если все в вашем интерьере выдержано по правилам выбранного стиля, натуральные полы, фактурные обои, ковры, текстиль и даже правильно подобрана обивка для мебели, но вам все равно кажется, что чего-то не хватает. Обратите внимание на детали и мелочи. У англичан это картины в позолоченных рамах, фарфор, хрусталь, вазы, которые торжественно заняли свое место в нашей гостиной. В дополнение к удобным креслам с высокой спинкой и подставкой для ног. И камину, усиливающему очарование и красоту загородного дома в стиле английская классика. Але спершу нам варто пройтися холом, виконаним у світлих тонах. Розбавлених орнаментом на шпалерах, що перегукується із кольором глянцевої підлоги. Це великоформатна плитка, яка не боїться механічних пошкоджень і не має специфічних особливостей у догляді, що ідеально підходить для холу. В інтер'єрі приміщення ми навмисно використали білі меблі. На фоні оздоблення стін і дизайнерських аксесуарів вони не лише стають помітнішими, а й додають певної вінтажності всій композиції і є доволі місткими та функціональними. Одним із кольорових акцентів у дизайні виступає фігурна рама дзеркала. Кожен елемент дзеркального обрамлення представляє собою довершену композицію із квітки та золочених пелюсток, що додає холу старовинного шарму. Стеля у приміщенні традиційно світла і рівна, прикрашена кількома невеликими, але дуже стильними світильниками і декоративним карнизом. Нічого зайвого ми не знайдемо і в гостьовій кімнаті. Комбінація пастельних і більш насичених тонів створює неповторне звучання в цьому приміщенні. Придивіться, декор крісла – ідентичний орнаменту шпалер на протилежній стіні. А от загальний бежевий фон продовжено у шторах із вибитим орнаментом та контрастною арабескою. Зручний комплект робочих меблів із дерева одразу ж привабить увагу гостя. Зокрема, оздоблення стільця перегукується із обивкою м'якого дивану. І навіть у шафі для одягу простежується єдність із загальною організацією гостьової кімнати. А на нас чекає серце будинку – вітальня у компанії з кухнею та їдальнею. Ось вона – скарбниця декоративних елементів англійської класики у сучасних інтер'єрах, де максимальну увагу приділено функціональності та комфорту. Невелику площу кухні візуально компенсує кремова палітра меблів із акуратними рельєфними фасадами. Особливої виразності на світлому фоні набувають латунні змішувачі та ручки шухляд. Відтіняє інтер'єр глянцева підлога соковитого кольору. А стеля має два елементи, поєднаних між собою стилістично. Це декоративний карниз і розетка. Але фігурні деталі ніби розчиняються у просторі і дають можливість сфокусувати увагу глядача на елементах люстри, що осяює кожен куточок приміщення кухні. А от де точно захочеться зібратися всією родиною, так це у їдальні. За великим обіднім столом із білими стільцями класичної форми. Мережевна скатертина перегукується із легким драпуванням тюлі на вікнах, а дизайн світильників – із люстрою на кухні. Мелодичним дзвоником запрошує до себе в гості розкішна вітальня. Здається, що тут оселився комфорт в усіх його проявах. Настільки величним є дизайн кімнати. І таким оригінальним є поєднання його елементів. Королевою з-поміж меблів сміливо можна вважати розкішну банкетку, розташовану біля вікна. На її фоні виокремлюється строкатий бордового кольору диван.
прикрашений орнаментом і золотистим декором. Його зручна модель разом із тим акцентує увагу на дорогому затишку вітальні. А ось і журнальний столик, який Наталя запланувала розташувати у цій частині кімнати ще на початку програми. Що влучно і грамотно доповнює стилістичний задум. Як бачимо, стіни прикрашені живописними картинами з індивідуальною підсвіткою. А візерунок шпалер вже добре знайомий нам за дизайном кухні і холу. Відправною точкою стіни навпроти є плазмова панель, розташована на опуклій тумбочці, поміж двох сервантів із справжнім англійським фарфором та кришталевими келихами. Дизайнерський ансамбль на стелі із люстри та декоративної розетки також вже знайомий нам. За всіма законами архітектурного жанру, підлога вкрита паркетом із масиву дерева. Суто класичний колір гіркого шоколаду додає інтер'єру благородства, а натуральні ворсисті килими – теплоти. На монолітній підлозі особливо помітні складні переплетення ліній на колонах, що одночасно є і своєрідною межею поміж кімнатами. Тема ліплення не лунає поодиноко в інтер'єрі. Зверніть увагу на флористичне панно, створене руками скульптора. Кожна квітка, листочок і завиток унікальний за своєю формою. За квітковим простирадлом в куті кімнати сховалося вогнище каміну, іскри від якого озарятимуться у відблисках люстри та світильників. Тільки-но уявіть собі, як приємно буде в холодні зимові вечори пити з друзями теплий чай або каву і грітися навколо символу класичного стилю та домашнього затишку. Англійські традиції, ніжна палітра і м'які текстури завдяки тендітній руці архітектора Наталі Фарносової і команди F-Style перетворилися на найбажаніший інтер'єр заміського будинку. Элитные обои, изысканная мебель, дорогой текстиль и утонченный декор. Но при этом привычные формы, цвета и фактуры. Такой уже несколько веков остается неизменно английская классика в наших домах. О традициях и новшествах всевозможных интерьерных стилей смотрите в следующих программах F-Style вместе со мной, архитектором Натальей Фарносовой. Я предлагаю вам еще раз насладиться одним из самых нежных и в то же самое время дерзких интерьеров. Елегантна і вишукана та аристократичний і зухвалий. Два образи, два настрої в інтер'єрі одного приміщення, створені рукою одного архітектора Наталі Фарносової та її команди F-Style. Обіцяю вам показати все саме нове, красиве, удивительне із міра дизайну інтер'єру. Не пропустіть у неділю на Тонісі.